Я там брехала взагалі через одне, там, як в мене був секс, там десь, пам'ятаю, на скелі в пришпиленому гамаку. У мене теж виховували би так, щоб я мала зараз працювати в податковій в місті Ремч. Щоб не позорити що батьків. Стало? Наше покоління – це реально те покоління, яке постаріє красиво, яке розуміє, що воно хоче. Дзя-дзя, моя дочурка сказала. Та яка була найбільш трешова історія? У мене було 7 бойфрендів паралельно. Вони знали один про одного? Вони знали один одного, але не один про одного. Плаття сала в мене було, що прекрасно. Це було. Плаття сала? Так. Це до Леді Гаги з платтям її з м'ясом, так? Да. Хто такі жлоби? Привіт, слайдчики, мене звати Марія Тучка, а Катуча, ви дивитесь слайд-шоу «Нас у спільному», і сьогодні у нас інтерв'ю, розмова з жінкою, автобіографію якої я прочитала, співачка і письменниця Ірена Карп. Знаєш, любий мій екс, дякую за секс. Якби мені знову було 17, думка загалу була б мені в сраці, спала би далі я з тим, з ким хотіла, бо я вибираю, бо це моє діло. Добрий день. Добрий день. Дякую, що завітала до нас. Знаю, що у вас була важка дорога. 18-й приїзд в Україну. Кожен раз як нове, да, мабуть? Так, кожен раз це дійсно якийсь інший настрій. Але я тобі дякую за те, що ти сказала, що ти прочитала би автобіографію, бо, як правило, знаєш, в мене вже є таке питання, колись було ваші творчі плани, а зараз, типу, а скільки автобіографічного є в ваших книжках? Дякую тобі. Ти та людина, яка сказала, що все-таки життя відрізняється від книжок. Відрізняється. Ну, справді. Мені, я загалом дуже люблю літературу, особливо автобіографічну жінок, тому що нас дуже мало досліджено. От, в принципі, да, от що таке жінка навколо її побут? І недавно я була на одному івенті, там дуже цікава була теза, що людство історії не знає жіночої сторони, бо її не досліджували. Її не знає, який був побут, як вони лікували дітей, як вони виховували дітей, ну, умовно. І за рахунок цього ми втрачаємо загалом як людство в цілому. І тому я, бо чим більше, бо зараз я читаю книжку Брітні Спірс, її автобіографію. Теж дуже цікаво, розіграю. До речі, слідкуйте на збори на ЗСУ. Ви та людина, з якою я дуже-дуже хочу поговорити про нульові, тому що ви її застали, більше того, ви представниця цього айконічної, да, ери, гонзо журналістики, от екстрім, молоко і так далі. Не тільки, я сьогодні тільки дізналася, що, виявляється, у вас була передача, називалася вона на ICTV «Секс». «Сексетера». Так. Моя улюблена та робота була взагалі. Пам'ятаєте, як нещадно у дитинстві ми насміхалися над хлопчиками, котрі замість бавитися в машинки, гралися в ляльки. З появою секс-шопів ляльки набули для чоловіків трохи іншого значення. Так і загалом, просто ви така мамі секс-освіти української, тому що і в екстрімі про це писали, і оце на телебаченні. І, до речі, дивилася в одному інтерв'ю вашому, що ви не знаєте, точніше, якби трохи ніби соромитись говорити своїми дітьми-підлітками про секс. А тоді ви з підлітками чужими говорили про секс. Тоді було якось легше, мабуть, про це говорити? Ні, не я соромлюсь, діти соромлюся. А, з вами? Ну, це нормально. Ну, типу, камон, згадай себе там в 12-13 років чи 14. Дуже тобі хотілося твоєю мамою про секс поговорити. Так треба екстрімі просто дати? Так, звичайно, вони читаються там в інших, ну, вона спокійно йде на контакт, там вони будуть з іншими дорослими, з якоюсь там медсестрою чи ще з кимось. Ні, в мене немає табу. Тобто мені взагалі не складно, мене якось, я нічого перед дітьми не приховую, але це, мабуть, абсолютно нормально в силу віку, що вони не можуть бути до кінця щирими зі своїми батьками. Так, але в той же час сподіваюся, що я знаю, що якщо є якісь проблеми, то вона прийде до мене. Повертаємося до нульових. Що тоді була за ера? Бо коли я читаю ці журнали, в якій манері подана інформація, як вона написана, з такою іронією, сарказмом, з чорним гумором. От що тоді було? Може, можна ти їх покажеш? Я покажу, можна, звісно. Да? Та, я це ж прямо ж, де я хоч потримаю. Да, їх треба зараз такий на постпродакшені, золотий блеск такий, щоб світився. Боже, це така ностальгія, я зараз заплачу ще теж оцей. Це таке, до речі, да, дуже цікаво, цензури фактично не було. От, да? От не було. Ми, ну, типу, чим взагалі, а в тебе тут... І молоко є, молоко та, і молоко, і екстрім, я покажу на камеру, як так. Це виглядало. Зараз, мабуть, аналога такого немає. Буквально позавчора вийшов новий випуск журналу «Потоп», щось схоже, але все ж таки більш цензуроване. Оце цікавий момент. Так, оце дуже цікаво, бо тут фактично така була свобода творчості і самовиявлення, як часто буває, коли ти перший в чомусь. От. Ну, типу, от, просто ж прекрасно, красота. Да? Тут все прекрасно. Тут експериментували всі, да? Від авторів до дизайнерів, до верстальників.
спонсорів, до тих, хто шукав спонсорів. Коротше, коли ти перший, ти можеш робити все, що ти хочеш, так? Тому що, наприклад, ну, моя задача була показати, що українською мовою можна говорити в місті, це буде абсолютно урбан українська мова, це не буде оце, що там я козачка твоя, я дружина твоя, там бурячки і всяка ця штука. І це не буде чимось таким дуже вихолощеним, і це не буде сільським. Тобто в мене ще була така прихована мета показати умовно оцю мову, якою українською спокійно говорили. Там франківську, не у Львові навіть, бо у Львові все одно там були оці мармуляда, кльозетик. Типу, а в нас, ну, умовний Івано-Франківськ, типу, я виростала в Яремчі, Івано-Франківській області, батько з Франківська. Тобто оцю мову живу кудись притягти. Тернопіль, Франківську, швидше за все таки були орієнтири. І дуже було багато сленгу, дуже багато було якихось американізмів. Це так цікаво, я ж не тільки статті так писала, а писала ще такі книжки свої перші, там «Фройд би плакав» чи «50 хвилин трави». Зараз я своїх студентів по руках за таке б'ю. І зараз я тільки згадала, що я буквально позавчора робила консультацію, де вона в мові автора вживає слово «крінж» і ще щось таке. Я кажу, ну ні, ти не можеш це вживати в мові автора. Так можуть говорити персонажі, бо це буде справжній стан її мови. Кажу, ти вище за цього. Я думаю, боже, Карпа, що ти кажеш? З іншого боку, мені все-таки тоді було 19-20, ну, так? А вже коли людина там після 30 це робить, то ну хай орієнтується вже на якісь зразки української літератури. В цьому різниця. Коли ти перший, коли ти починаєш цим сленгом там оперувати, показуєш стан живої мови, а вони вже, типу, мають придумати щось своє, бо до них це вже було, це вже хтось робив. І я просто хочу, щоб ну, мої люди, оці автори молоді, щоб вони шукали своє щось, шукали те, що ніхто до них не робив, якось оцей спосіб самовираження, ну, бо інакше немає сенсу йти протореними дорожками. Але загалом там, насправді, якщо погортати журнал, ну, чесно, там дуже і дуже все відверто, і з таким якоюсь ну, претензією. Зараз, мені здається, так неможливо вже писати. Зараз за таке тебе, як мінімум, в Твіттері проганяють. Ну, це якщо ти читаєш Твіттер, і тобі важливі це шакалячі. Але він виходить за рамки в оцей бульбі. Експреси. Ну, от вам типу, сумно через це, що ми вже зараз умовно не можемо так писати? Ну, я не могла би зараз писати, умовно, в 40 ти не будеш писати так, як ти пишеш 18, бо це буде, як мінімум, дивно, та? Тому що ми якось там всі змінюємося. Ми з тобою поза ефіром говорили там про там стиль одягу, який міняється. Так, знаєш, ну, умовно, я можу у хаті ходити чи з собакою, там, чи в гори в якихось там теж шмотках, яких я ходила ще в нульових і хвастатись перед дітьми. Ага, а ви в них не влазите. Я досі влажу. Але там, умовно, ну, якось, коли я прийду до тебе на ефір, то я вже буду якось відповідати тому, що, як я себе почуваю зараз. То саме і там. Ну, мені там вже, я ж починала, я писала сюди, коли мені було 18, коли мені було 19. Це нормально. Ти ще підліток, ти ще говориш мовою підлітків. А зараз там інколи, щоб зрозуміти мову підлітків, треба лізти в словник, так, що там значить якийсь там, типа, wish, там, бака, ще якісь штуки, ну, в мене діти оцим франко-англійським суржом, але мені здається, що українські підлітки теж будуть знати, що це таке, там, биби всякі, там, ще якісь штуки. І це, я не шкодую про це, це було тоді, коли воно було потрібне, і я думаю, що зараз також, якщо якийсь підліток вирішить писати, до речі, зараз якраз я запускаю курс такий невеликий, воно швидше психологічне спрямування, терапевтичне письмо для підлітків. Але мені цікаво, які це будуть тексти, тому що там якраз і будуть ці автори, яким буде там 15 років, і в них буде не та мова, яка в дорослих авторів, яка в батьків. Там будуть всі ці умовно крінджі, так, і як ще якісь штуки, ну, весь цей молодіжний сленг, це їхнє право. Вони так говорять, якщо вони хочуть написати таке. Не навіть за сленг, а за наповнення. Ну, тобто, от у вас була колонка там, де поради по сексу, типу, так. Да? І зараз, якщо ти даєш поради по сексу, будучи не сексологиною, все таки, ну, експертність тут немає, да? Тобто, такого плану, що зараз ми всі вимагаємо експертність, навіть там, де їй можливо не треба. Це теж крива Данінга-Крюгера. Чим менше ти знаєш, тим більше тобі здається, що ти так. Такий класний. Коли тобі 18 і ти пишеш якусь книжку, ти думаєш, боже, все, вдруг, геніально, не перечитуємо, це так кльово. Коли ти вже щось починаєш петрити, ти більше читаєш, ти більше розумієш дійсно, що там бракує експертності, ти якось трохи більш хамбл до цього всього ставишся, приходить відповідальність, це знову ж таки норма. Да? Зараз би я таке не писала. Я там брехала взагалі через одне, там, як в мене був секс, там десь пам'ятаю, на скелі в пришпиленому гамаку. Де в житті я не спала на скелі в пришпиленому гамаку. Там читаєш журнал, там майже все придумано. От редакцію, ну, не все, не все. Там все-таки там багато такого, але оце я точно пам'ятаю. Мені за це не соромно. Знову ж таки, я повторюю це. Я собі передаю привіт там юній маленькій, так, коли ти там провокуєш навмисно. Це твій спосіб взаємодії зі світом, так? Вже сама українська мова, це провокація була на той момент в Києві, так, коли тобі казали, там тебе за селючку приймуть, чи казали в Харкові, ой, ні, в маршрутці, не дай Бог,
не заговори українською, бо тебе поб'ють, ти десь там їдеш на ХТЗ. І я навмисно там на всю маршрутку ору, скажіть, будь ласка, чи це така зупинка? І стається диво. Люди обертаються до мене і українською стараються з помилками пояснити оцій дитині, як тут. Тобто це про сміливість, так? Оце, може, там багато, знаєш, такого барона Мюнхгаузена було, знаєш, ну, який в тебе там міг бути супербагатий досвід 18 років в сексі? Камон, ти там півтора року назад почала ним займатися. Але це про отаку, знаєш, про щирість, про драйв, про те, щоб люди виходили за рамки оцього такого, що люди скажуть. Ну, тобто, щоб експериментували. Те саме стосувалось подорожі. Я справді рано почала подорожувати, але це ще була та ера, яка до того. І це була моя перша якась нормальна платна робота. Це були гроші. Я отримувала гроші за улюблену роботу. Це теж дуже крутий досвід. І от я теж... був прибутковим, так, це журнал на той момент? Так, там реклама була, звичайно, він продавався, ми отримували сталий гонорар за статтю, і це так класно, ти приходиш, тобі даються гроші, ти на них можеш жити, ти можеш на них купувати собі їжу і одяг, знаєш. Для дитини, в якої батьки живуть в місті Яремча, передають 100 гривень на місяць, і 30 з них ти віддаєш, щоб в вечірній школі вчитись музикою, це дуже серйозні гроші були, цікаво, які я отримала. Цікаво, що мабуть, немає жодного журналу, який був би прибутковим на даний момент. Не знаю, точно не буду тобі казати, бо не досліджувала це. Зараз все настільки пішло в онлайн, вся реклама так само, що але я взагалі... Але це аналогове, воно все одно, це відчуття воно класне, на дотик, це прикольно. Повертати. Та, ну, наприклад, в тій же Франції там досі є оці кіоски преси, це така цілком, ну, частина культури, що ти зранку собі відкриваєш газету чи журнал, там п'єш собі каву, заїдаєш булкою і читаєш, так? Хтось там читає новини спорту, хтось читає плітки там в Парімач. Ну, і хтось там, напевно ж, хоча не знаю, знову ж таки, підлітки тепер і підлітки тоді, це, ну, якби трохи різне, тобто ті підлітки стали вже батьками підлітків зараз. До речі, цікаво про саме ваш вибір оце українськості, та, в часи, коли нульові, коли, в принципі, була дуже жорстка русифікація, це видно по музиці, це видно по всьому, по культурі, в першу чергу, так? Як тоді було бути, супротив цього всього? Чи не було якогось такого ментального тиску, що я самотня, ніхто там не сприймає українську як якусь головну мову, там, да, не сприймає як мову сучасну, актуальну і так далі? Тому що я в 2018-му це відчувала. А що говорити на початку нульових? Не було такого цього супротиву? Я розумію, що як ви кажете, провокація була сказати, але все одно всередині не було шкода, що типу українськість якось не розвивається? Та ясно, що було шкода. Мені вже тоді навіть розповідали про цей 91-й, да, там якийсь фестиваль, там як Море мух, був ще там щось там у Львові. У мене прям була якась така глава, як ми проїхали Україну. Тобто мені здавалося, що найбільший оцей підйом, це був якраз оце 89-й, 91-й, от коли оця була студентська революція на граніті. Був такий підйом, коли так знаєш, конкретно звернули голову не просто на захід, а цю таку самобутність, оця сестричка Віка, брати Гадюкіни. От весь цей такий питомий, крутий український контент. А потім там це вже далі було, ну там Територія А, так, якісь оці хіт-паради, де були оці всі прекрасні виконавці, там, не знаю, там хто там, і той Ель Кравчук, про якого ми говорили. Юрко Юрченко, так, якраз Юрко Юрченко, да, Аквавіта, Фантом 2, там, ти що, це такі були от питомі українські зірки. До речі, я ж теж свою першу пісню записала Віталія Телезіна, який я там... Я тільки не знаю, що це ваша пісня. Так, це моя пісня. Мені було поспівайте, 16. Я чекати тому стільки, скільки треба, я чекатиму. Да, це була пісня, я ще її співала вперше зі сцени КВН, господи, я ще була капітаном команди КВН, починала як стендап. І що, і мені дуже хотілося, я, до речі, тоді шкодувала, що я не народилась раніше, що я не застала оцьої такої теми, тобто, да, ну, от, умовно, 90-й рік, це моїм батькам 30, так, наприклад, от це взагалі, ну, а іншим там, які оце все піднімали, ще менше, і мені дуже було шкода, що я от на якомусь такому... На периферії, перехідному. Типу, так, да, тому що це було до того, як Ірина Білик з прекрасних поп-пісень, які там завжди вона перейшла в цю жахливу російську попсу, вони всі хотіли з Москвою працювати, всі дивились туди, всі, оці всі зараз, хто там навернувся, не буду називати їхні імена. Ми всі так я знаємо. Я просто, знаєш, оце, знаєш, там дзя-дзя, моя дочурка сказала, тепер це чувіха головна. Коротше, ладно, то таке, я не буду зараз бічити, хоча це, поза ефіром побічимо з тобою. Коротше, це от для мене це була опослідженість. Для мене це було свідоме, знаєш, ну ти умовно
я не знаю, в тебе є там Ламборджині, а ти береш і пересідаєш на Жигулі, та? Тому що це Жигулі, десь типу, буде там їм понятно, бо це російський якийсь пром, і там більше лаве, і знаєш, оці якісь історії про цих артистів, які десь там для сибіряків виступали і там в колготи собі ті гроші пхали. Такий треш. От я ніколи не хотіла бути частиною того трешу. В мене було в житті оце, знаєш, один якийсь експеримент, за який мені ну, не то, що, типу, соромно, ну, Діма Корс, з яким ми заспівали, переклавши пісню нашу «Залишай», зробили з неї «Забивай». І це був дуже цікавий досвід, тому що я тоді, це була ротація на М1, і я вперше, і, мабуть, в останнє в житті зрозуміла, що таке неприємна слава. Це коли тебе бачать якісь люди по телеку, в упор не знають, хто ти, що ти робиш, і біжать до тебе по автограф, якісь дівчатка. Ми вас так любим, а я кажу, да, а як мене звати? Ми не знаємо, але ми вас бачили по телевізору. І я зрозуміла, що таке мені не підходить, так що мені важливіше робити там свою музику, чесно, хай це буде там менше людей, хай це буде 100 людей, але це будуть круті люди з хорошим смаком, з хорошим культурним бекграундом, які протестують проти, цієї всієї сірості, так і конформізму, які, до речі, поставали крутими людьми зараз. Було питання, я зустрічаю я зараз, це заглядаю, просто класні. Це переживала, що це людьми буде, офігенно все сталося, нормальні люди. І це дуже класно, тому що це реалізовані вільні люди, які говорять іноземними мовами, які займаються тим, чим вони хочуть, які вільні, які мислять вільно, які там може вимить коли все, що вони хотіли, то ні, коли це було заборонено. І зараз це прям кайфові люди. І в цьому сенсі я вже можу умирати спокійно. Та? Тому що ну, якби ніяких монстрів я не виховала. Швидше, знаєш, монстри у святош виходять, які там забороняють, розказують, як треба, що богоугодно, що ні. Ні, я завжди була за свободу, я завжди буду лишатись за свободу. Скільки б мені років не було, я не буду казати, знаєш, а от зараз вам пристало робити те. Ні, я розумію, що пристало робити мені, але я ніколи в житті не буду там шеймити іншу людину за те, як вона виглядає, за якийсь вибір життєвий, який вона зробила. Я можу поспівчувати, так? Я можу сказати, що ей, подивися, там, зроби так, як тобі хочеться, там, не прогинайся під інших. Оце я можу зробити. Але, ну, інше, не знаю. Дуже цікавий цей досвід нульових. Це дуже цікаво бути першим, знаєш, от такого ще ніхто не робив. Так. Тобі ще не дадуть по шапці. На тебе просто будуть дивитися в шоці, кричати, що це антикультура. А ти з цього будеш ржати. А яка була найбільш трешова історія, от, яка запам'яталася от, в ту еру? Боже, це, ну, ми навіть семпл десь того робили. Ну, по-перше, я була на якійсь на обкладинці православної газети російського патріархату, типу під цим, під... Вже чим гордитися, чим пишаєтеся ви? І там була якраз оця, якраз був заголовок «Культура і антикультура». І під словом «антикультура» була якась моя типа пика така, а, щось там роззявила, на щось я розказую, що співаю. І навіть не підписано, хто це. Ну, типа, і так всім понятно. Ну, це ж антикультура. Коротше, і ще було дуже смішне, ми його десь поставили в цей, поставили в, коротше, десь теж в семпл в одну із пісень, фактично, самі там тогочасний. А, напевно, «Вибач, Ганзю» пісня є із «Курва комбек» з альбома. До речі, от у нас вініл вийшов. Да, блін, треба було принести вініл, показати. От, вже ж. Але в нас буде концерт, до речі, все. Я вже можу анонсувати тут концерт? Він аж в грудні буде. Я хотіла буде. Запитати, але так, тут можна. Ти ще раз запитаєш. Але я скажу, ми дуже хочемо, плануємо 21 грудня в Атласі зробити концерт, тому олди, приходьте. Будемо не тільки олди, юність комбек. Багато хто придає. То, що занесло, в TikTok, та, то може там і прийдуть. Там, до речі, Леді Ду зайшла в TikTok. Люди відкрили для себе українську музику. Бачиш, ти перевідкриваєш Ель Кравчука, а хтось розуміє, що була типу альтернативна музика тоді вже, яка актуально звучить зараз. І це дуже добре, бо ми не гнали за модою. А от в контекст би було. Ну, контекст був такої російської дешманської попси, а тут виходить тріп-хопчик якийсь, отак Кравчука. Бо ми не слухали ніколи це. Ладно, слухали колись оце гівно, типу Чиж і компанія, ані спіхи. Слухала я оце, але це була ще школа моя. Останні роки, моя сестра там «Мумій троля» слухала, який, до речі, перестав виступати, коли почалась війна. Да? Байдуже, все одно він росіянин, навіть з українським прізвищем. Але, ну, хоч, знаєш, якось, це ми якось собі виправдовуємо, що ті люди, які нам, типу, подобались, що вони не зовсім кончені, але більшість все одно з них кончена. Ми були в Ольги Герасим'юк, і програма була про поліаморію, ти уявляєш, яка це дікуха тоді була. І, значить, сижу я, і оце, коротше, і Каша Сальцова сиділа, і Артем
сидів, і я оце типу розказую, там, що от на-на-на, можна любити одну людину, іншу людину. Ну, було, в мене взагалі в житті бувала історія, що в мене було 7 бойфрендів паралельно. Вони, я не знала один про одну. Ну, вони знали один одного, але не один про одну. Могла, Коротше, навіть де одні, двоє з них куми, по-моєму, стали в результаті. Коротше, і оце ж типу, ну, я сижу і розповідаю, що серце в людини багатокамерне, значить, ворумби і нігт. І тут, коротше, теж встає каша Сальцова, говорить фразу, яка мою маму там до інфаркту ледь не довела. Вона каже: Карпа, я тебе все одно люблю, там, спи з ким хочеш, хоч з тисячою людей одночасно. Тому каша, це ж взагалі не про то було, значить, поліаморія, це не просто про спи. Коротше, і тут підходить одна така баба, типу, після того, за аудиторії, і просто, ну, це я говорила про те, що ревнощі, це, типу, про власництво, про те, що людині треба давати свободу, про те, на-на-на. Вона підходить до мене і каже: дівочка моя, у себе в житті ще не було ні настоящої любви, ні настоящого сексу. Звісно ж, ми це зациклили. Ну, типу, це така теж була крінжуха. А така тьотя, такий божий одуван, знаєш, ну, такий із цих, типу, які там, знаєш, такі, десь так на тебе дивляться. У мене є питання, до речі, я теж цього не знала, це від підписника. Як розгорів Мерлі Менсона в Києві? Ну, це така досить цікава персоналіті. Ну, зараз там багато, звісно, вина його таких, типу, абізивних, насильницьких штук. На той момент, він ще зірка. І якось ви комунікували з ним, чи тако просто виступили і пішли? Плаття сала в мене було, що прекрасно. Це було. Плаття сала? Так. Це Леді Гага з платтям її з м'ясом, так? Да. Стіла на ньому дощечки і ножі. Друзі Ірини, художники Оля та Антон починають кроїти. А співачка випереджає наші питання. Ну так, важко, реально важко. Кіріан! Та, Леді Гага, плаття з м'яса, що ти в Україні? З чого ти можеш пошити? З сала, звичайно. І це було дуже смішно, тому що ми з Олькою Клопак, вона шила це плаття, прямо на мені пришивала до чехла. І це сало, бля, яке воно важке було. Там 3 кілограми сала на мені стрибало. За кордон би можна було пронести на польський тавонів. От, людоньки, дивіться, яка хороша тема, як сало проносити. Я його не бачила поза сценою, тому що чувак закривається на 3 години в гримерці, і ніхто його не турбує. І він виходить суто на сцену, і ніяких оце потусіть в гримерочці, бекстейдж, з групі, там щось прибухнуть, поговорити, нічого такого немає. Короче, скучно. Комунікували з музикантами, вони там дуже зазирали на нашу Женю на віолончелі і Олю на барабанах, їм так було дивно, що це така половина ж, типу, там, жіноча, да, типу, групи, да, там 3 хлопця і 3 дівчини, да. І от вони якось там щось між собою перемигувалися, але сам Менсон не з'являвся. Хоча про нього на той момент я знала, що він дуже чуйна людина, тому що в мене якось подруга, яка вона, брат у неї на британському радіо, вона десь там була за лаштунками на концерті, і в неї страшно боліла голова, така мігрень, що перша людина, яку вона зустріла за сценою, був Менсон. Вона його схопила, така: в тебе є ібупрофен. І він злякався, побіг в гримерку, приніс ібупрофен. Може, злякався, просто не чує. Ну, типу, да, просто, що він, ну, вона, ну, що каже, це так цікаво, що він там, знаєш, корона в нього не падала. Ну, не знаю, знаєш, знову ж таки, зараз всі ці історії про аб'юз, що в Рамштайна, що в нього, що купу режисерів. Все це, що приховувалось, заховувалося. Ясно, що я там, ну, завжди буду на стороні жінок, але, знову ж таки, інколи то ж жінки ж теж не всі святі Божі і пухнасті. Ні, звісно, але статистика показує все ж таки голі факти, що здебільшого чоловіки проявляють насильний аб'юз і так далі. Ваша цитата, я така прям, якщо ми женемо на нашу попсу українську, то ви ж не чули французької попси. І я згадую французьку попсу, а я дуже люблю френч теш, загалом, типу. Ну, це не попса, френч теш, це хороша музика. Так, але в них там є РФМ, наприклад, я теж дуже люблю, і я розумію, що це, типу, ну, це не інді, мені здається, все ж таки. Ну, тобто, для мене французька музика попсова струмає. Це можна назвати попсою французькою? Ну, хоча він бельгієць, тим не менше, він у Франції дуже популярний. Ну, знаєш, якось, коли я кажу про попсу їхню, я навіть не знаю, яких звати тих виконавців. Хочеш, я тобі їх понахожу. Ну, для мене вони це таке. Це теж грає в супермаркетах, як так нас там. Там не грає нічого в супермаркетах особливо. Ну, тобто, там може щось і буде таке, якийсь радійний, такий ненав'язливий мікс. Але й музика, боже, ми були на концерті, це був типу концерт омаж Клоду Нугаро, і там якісь теперішні співаки співали, боже, як це було жахливо. Ну, це як будинок культури в місті Яремча, і то він ще суперкруто виглядав би на тому фоні, типу, з аранжуванням на іоніці зробленому, щось таке. І це було дуже погано. Я настільки, ну, наприклад, є суперкрута музика французька, Вудкіт той же, та? Він француз, та? Чи там Daft Punk, який завжди залишиться. Ну, воно, та, French Touch, я до нього нічого там, чи той самий там Шарль Гінзбург, та, якого мама з Одеси, так? Це нормально, це слухається добре, та.
знала. Та мама з Одеси в нього. Там, чи навіть якісь треки, там, Даліда, знаєш, оце типу поп-музика, ну вона класна. Я просто про якусь, ну, таку, типу, фігню дуже багато, неякісно зараз є. Але є дуже, дуже якісь класні. Є там Франц Галь, є там ще. Тобто там є хороші виконавці, але є і дуже погані. От, тому я, коли воно щось погане, воно настільки проходить повз мене, що я не буду... О, саме страшне, французький реп. Боже, яке Ріголєто, воно таке, таке. Воно таке другорядне. Оце, другосортне? Так, ні, зараз чекай, з Гондех, як це сказати? Вторинне, воно дуже вторинне. Навіть не вторинне, а десятиринне. Вони наслухалися американських реперів. Тобто це чорношкірі. Ну, всі роблять. І оцей, знаєш, в них досі дуже модненько оце а-ля Шер, оцей автотюнчик так, робити. Так, так. Do you believe? Вони, це так гидо. Це так дешево, це так бе. І такі тупорилі тексти. Ну це ж от гірше, ніж французький реп, я нічого не бачила. А як, до речі, наша музика? От ви слухали ще з поп нашої музики, того самого реп? От як от взагалі вам те, що зараз відбувається? Зараз всі ж українською співаються, повертаються до свого. Ну, в нас є класні. Що, в мене є там цілий плейліст, де я слухаю українську музику, я собі її дуже люблю. Якусь, так? Ну там діти в мене, наприклад, пруться від Go A, так? Там і Калуша, ну це нормально, так? А потім, ну... Від, ну, Гоей прям взагалі, типу, це вони прям вставлять своїм подружкам. Що там, Курган Агрегат, я відкрила для себе молодий гурт «Назва», він із Львова, дуже прикольно чуваки грають. Потім якийсь, боже, Дрюс, як його звати? Та-та-та, оце, типу, прикольні теж такі слова. Оце хороший репачок був. Принаймні, я слухаю там один трек постійно, а «Surface Tension», який класний, типу. Потім, ну, і слухаю там молодів всіх своїх, там, Крихітку, наприклад, да, Тартак, ти ж слухаєш, тобі не соромно за слова, да? То, що там є. Курган Агрегат, я казала, так, так, так потім, ну, гадів старих слухаєш. Та деколи навіть Океан Ельзи там, типу, пробиває ну, почути. Альбоми... Та, і це. Ні, ну, в мене щось така краш на пісню «Обійми», вона така мені дуже про, про цю, про повернення людей, вона мені дуже на цьому. Потім що? Я дуже люблю вживу приходити на Дагдотерсі, Даху-Браху. Ну, це, оце, ну, та. Це, я не знаю, це найвищий про якусь такої для мене особисто жанровості музичної, саме української, фольклорної. Так, але що сам прикол, що я їх вживу можу, а в записі я а не таке можу. Є, а таке оце є, таке що є. Там мені дуже треба ця енергія, типу так. їхня. Так, що я ще? Ну, ще когось слухаю ж, напевно. Ну, якісь такі... Щось когось забула, ну, напевно. Мені здається, але... що ми часто типу, на своє якось там сваримося, воно таке все погане, а насправді нам просто мало досвіду поїхати за кордон, ми просто не розуміємо, що тої мови, ми ж не знаємо, що в них там попсове, та? І треба просто їхати. Ні, і... то не від мови залежить. Музика, ні, вона ж не про слова. Якщо ти чуєш слова, ти ж не музика знаєш, не про слова, це. Музика про якість. Знаєш, може бути щось там, як Айнцвай поліцай, знаєш, там теж не щось суперрозумне, але це така танцювальна фігня, чи там Вєрка Сердючка смішна, там оцей, яка там, ну, якась там Раша Гудбай, що там вона співала. Боже, ти пам'ятаєш, це ще був скандал, що вони почули Раша Гудбай. Там Раша, а потім переписала на Лаша. Капець, да? Оце за це треба було ще вибачатися. Оце про упослідженість, знаєш, оце про оце таке вибачте, будь ласка. От мене це завжди дуже бісило. Вибачився насправді про свої ті вибори, да, які вони зробили не в ту сторону. Мало хто за себе відповідальність, мало хто прокомунікував. Мені здається, що якраз у цьому проблема, що вони іншим дають навчитися на своєму досвіді. І це, на жаль, це не проговорена тема, це не проговорена. Метнутись в іншу сторону. Я насправді, ну, так вже є, типу, поштовхи до цього. Є артисти, які обрали, типу, виступати для росіян за кордоном. І вони вже виїхали звідси, вони вже тут не потрібні, дай Боже. Але все ж вони користуються цим українським паспортом, і це, типу, це я називаю їх екзальтисти, да? Типу, ну, не знаю. Якщо їм нормально жити, і там, знаєш, сальце з горла не вертається в тарілочку назад, ну що ж. Знаєш, просто ці люди поза межами мого сприйняття. Коли я там жену на якусь, ну, дивись, зникла російська попса з радіо, і з'явилось дуже багато байрактарщини, дуже низькопробної, героїчної, ура-патріотичної музики, яка відвертає взагалі да, від того, що відбувається насправді. Там, о, привіт, ми класні, ми переможемо. Блін, ну, тобто, треба теж якось трошечки реалізму. Вже все. Немає такого. Це було це перших півтора-два роки, зараз вже, звісно, ну, про таке співати. Ну, в радіо звучить. Ну, по колу, да, що можна крутити. Та. Нас взагалі, мені здається, радіо не зацікавлено тому, щоб шукати реально якусь класну, до речі, годну музику. Є таке, чогось не ставлять собі ці програмні директори. Цікаво, чого. Хоча музики атакувало. Музика, да, так, да, є. Звісно, найпопулярніше питання на всіх подкастах і загалом ви про це казали, що якщо вас питають, а про що зробити курс, і говорять про те, як вийти заміж. Mm-hmm. Це, ну, типу, звісно. Вже був.
Забув, я так. знаю, та, але загалом ця тема дуже часто піднімається усюди, де б ви там не були. Ну, насправді, я вважаю, що це цікава тема, тому що ми з подружкою говорили про те, що чоловіки вчать, як довше чекати не одружитися, жінок вчать, як швидше вийти заміж, і типу, якась, виходить така несостиковочка, якщо, mm-hmm. наприклад, з твоїми ровесниками. Mm-hmm. Ті відтягують, а тобі треба вже бігом, типу, да, і це якось трохи не працює. Але я задам по-іншому питання, за кого не виходити заміж? Типу, це ж якби не менш важливо, мені здається. Ну, наприклад, коли тобі на весіллі кажуть, а он дивися, тьоті Святин син, який хороший, податковий робить, іди за нього. Слухайте, я не знаю, я не можу сказати, що це якась жіноча проблема. У мене стільки знайомих чоловіків, які самотні, і які навіть в цих аплікухах будуть декларувати, що вони хочуть секс, а при ближчому знайомстві ти розумієш, що цій людині просто треба когось обняти, спати з цією людиною, знаєш, просто турбуватися, пити разом там смачну каву на балконі. Це якийсь такий теж трохи стереотип, що жінки прям всі пишуть заміж. У мене навпаки якісь такі, ну ті всі баби знайомі, вони такі супер самостійні. Та, хочеться. Це просто... Франції. Це Франції. Ні, це тут. Я про Україну кажу, що ну дуже цікаво, що ну людині потрібна людина і просто потрібен партнер, знаєш. Це про пошук партнера, це не про якісь там, ну навіть не про розмноження, це просто про те, щоб в тебе була твоя людина, з якою, знаєш, ти там підеш в кіно, з якою ти посидиш там просто під пледіком, з якій ти розкажеш, що щось не так. Ти не менш таких бізнес нам запитують там такі як питання. Вийти заміж? Як вийти заміж? Да, все одно, особливо недавно ж вийшла стаття на Нью-Йорку. Ми робили про це також відео ціле про те, що не хотіти вийти заміж. Не хотіти виходити заміж. Кажу, як людина, яка тричі виходила заміж, жодного разу не хотіла. Типу, просто це було все. Ну, це знаєш, там ладно, не буду розказувати правду, під яким я в якому стані я погоджувалась на ці афери. Коротше, не хотіти. Розумієш, коли людина ні. Це дуже щитується, і іншій людині здається якомусь умовному Василю з його пустцем і голим черепом, що ти прям дуже капець вмираєш своєю кандидатською дисертацією, своєю власною квартирою з усім, зловити його в сіті, опутати. А Василя ще мама навчила оце, що типу, синочок, ти дивись, не давайся нікому, давай не для цього, і там мама квіточку ростила. Як тільки ти, ну, коли ти поводишся незалежно, але ну не то, що тут дуже така тонка межа між незалежністю, своїми кордонами і знеціненням іншого. І часто люди цю межу просто не бачать. І чим старше ти стаєш, байдуже, чоловік ти чи жінка, тим тобі комфортніше жити самому, тим ти розумієш, що в тебе є свій класний світ, ось там лежать мої ідеальні чашки, ось тут моя кава, ось моя рутина, і тут раптом хтось приходить, починає шкарпедони розкидати по моїй хаті. Ну, і ясно, що жінка невербально буде виштовхувати цього чоловіка свого життя, да? Ну, чи так само чоловік, який там каже, вона витискає пасту спочатку тюбіка, він каже, о, ні, нам з тобою буде складно. Реально, я знаю, це випадки з життя, так? І ти дивишся, типу, ти дебіл чи що? Та ні, ладно, на що мені такого больного? Типу, піду я собі додому, знаєш? І це так само, як жити в нещасливій парі. Чим довше ти живеш і ти нещасний своїм партнером, тим в тебе потім менше шансів бути щасливим з кимось іншим. От, тому тут теж така якась дуже цікава річ. У мене не виходило ніколи якийсь one night stand. У мене постійно починались стосунки з людьми, да? Може там, ну, я не знаю, з чим це зв'язано. Може, я їсти добре готую, може, просто не нависаю, нічого там не вимагаю. Але от фішка в цій легкості, і ця легкість починається з того, от з екологічності. Тобто, з одного боку, ти маєш бути наповнена якимось своїми справами, інтересами. Ти не маєш як собачка сидіти вдома, чекати, коли він там прийде з роботи. Да? Тобто не видавати оцього вайбу, що без тебе є ніхто. Там. Ну, тобто, треба бути класною собою, кайфувати, да, від себе. І інші люди ж на це дуже підтягуються. Ой, яка вона крута. Тобто, коли ти сам себе сприймаєш якогось класного, цікавого, незамінимого, це відсвічує на іншу людину. Це так з усіма, не тільки з мужиками, це так з подругами. Але знову ж таки не давити на іншу людину, а цікавитись нею. Ми також, у нас є така тенденція, ми багато любимо казати про себе, який є класний, да, типу, треба бути класним, менше трендіти, вибачте, про це, а більше бути. А про іншого там, а в тебе там, до речі, як справа. Ну, нікому таке не треба, да? Тому це от як хороше інтерв'ю робити, да? Це, типу, це має бути обмін, так? От стосунки, вони завжди про обмін. Я б не сказала, що це дуже про компроміси, але це дуже про обмін. А є різниця трошечки в якомусь майндсеті жінок-француженок і України? Слухай, всі так само хочуть заміж. То саме. Немає різниці. Що в Індії я виступала, найбільше фурор, коли кажуть, що я авторка книжки, як виходити заміж, стільки разів, скільки захочете. Французьким яким
якимось теж сусідкам, причому що їм там по 20, вони студентки медвузу, що якимось жінкам, яким за 50, які пафосно там Шанель продають, всіх загораються очі при оцьому. Я не розумію. Ну, це нормально, це так роки, століття оцього укладу, знаєш, там сімейного, що оце там якісь мірило твоєї успішності, твоя сім'я, там ще щось. Зараз трохи з дітьми збилися, раніше це що ж дітей, що обов'язково треба мати. Воно буде змінюватися, мені здається, да? Ну, типу, багато якихось речей. Просто комусь потрібна більше, ну, більшості з нас потрібна людина. Людина потрібна людині, чи, та, чи собака, да? Ну, тобто хтось, хто тебе там буде безумовно любити. А це більше про романтику все ж таки, бо я, наприклад, в вашому інтерв'ю чула таку фразу, що про свого, про вашого чоловіка, він принаймні мене не бісить. Так, він мене не це бісить. Це так практично, типу, підхід практичний. Вже стільки років він мене не бісить, да, бо мене дуже швидко люди починають дратувати. Uh-huh. Ну, чимось своїм воно вилазить, і воно там, знаєш, збільшується, оця муха до розмірів слона, а тут якось я звикла, і це тупо-пу, знаєш, в нас уже, ну, ми відсвяткували 6 років весілля, але разом ми вже цього року буде 9, і я його знаю, і я все одно там якось прихожу до того, що я порівнюю інших чоловіків з ним, і думаю, та ні, нормальний, типу, тримаємо цього, коротше, все окей, немає якихось бзіків, ну, тобто, є якісь, ясно, що він не ідеальний, є якісь речі, які мені не подобаються, з якими я ходжу до свого психолога, скаржусь там на нього, ще якісь штуки, але він, напевно, він вміє гасити конфлікт, коли я психую, істеричу і пишу йому якісь гадості, все, я від тебе піду, типу, я більше так не можу, він просто не відповідає, да? Потім щось я... більше, якщо чесно. Да, ні, він не відповідає, а потім я там щось написала йому, взагалі-то я за тобою скучала і хотіла вернутися додому, а тепер не хочу. І він мені в сердечко поставив на фразі «я за тобою скучала». Такий показав, на що він реагує. Це дуже смішно. Це буквально було там тиждень назад, я прям дуже бісилася. Але приїжджаю додому, все, як ні в чому не бувало. А, він правильно зробив, бо він забрав мене в аеропорту і відвіз до моря. Знав, що я дуже замучена. Ну, тобто, якісь отакі штуки, вони важливі, да? Можна сказати, і там, чи, ну, отак, от, так. Про те, щоб людина тебе не дратувала, це дуже важливо. Романтика – це все гормони. Це в книжках. Це гурні, це фізіологія, це перші якісь це твої ці. А потім ти просто маєш розуміти, що тебе наповнює. Да? Наприклад, наповнює тебе гуляти в природі, чи бути біля моря, чи смачно їсти на пікніку, там десь типу, з бухлішком якимось смачним, чи когось ходити по музею. І якщо ця людина інша поділяє ці твої цінності, вона каже, він йде сама. Бо таке теж буває. Мені теж каже, ну візьми машину, поїдь до моря, що ти до мене причепив. Пилась, типу, да? Там чи каже, я не можу з твоєю собакою. В нас таке теж є. Дуже багато всякого такого. Якщо мене спитати, то більшість часу я скажу, що я терпіти його не можу. Вообще, коротше, а потім так розумієш, що ну, типу, ні. Ну, і це так триває. Напевно, я не знаю, чи так у всіх. Я не заходила в голову до всіх і в сім'ю, але це вже дуже багато, коли ви уживаєтесь поряд екологічно. Зараз ми підведемо, що стосується чоловіків. Не довго буде блок, тому все ж таки ми тут говоримо на інші теми. Ви писали, я не знаю, в якому це році, 2005-му, «Хто такі жлоби?» От, да. Зараз я бачила скрін в сторіс. Я зачитаю, я ж прослізилася. І от мені цікаво, хто ж любить живати в 2024 році. Ну тоді, в 2025-му, актуально було що? Носити сандалі чи шльопанці шкарпетками. Це було жлобство. Залишаємо цю тезу. Фоткання біля Макдональдсу та інших видатних місць. Залишаємо. Фоткання біля крутих тачок. Ну я особисто сама можу сфоткатися біля крутої тачки. Нормально. Я не вважаю, що це жлобство. Це візуалізація. Я хочу таку тачку. Тримання мобільного в руках і при цьому потякання по hands-free. Це типу як? Отак оце потякання? Я не зрозуміла. Ну, це типу, да, що ти і тримаєш мобільний, да, і махаєш ним, показуєш, що в тебе є модний мобільний, але в цьому, при тому в тебе, типу, навушники, що є. І тому зараз же ми говоримо в навушниках, тому що фон в кишені. Це тоді було футуристично. У мене був знайомий, який став свій будильник на телефон, щоб йому подзвонила, і він завтра трубку. Алло, рішаємо. А в мене був знайомий, коли ще вообще мобільні були такі, знаєш, були радіотелефони з дому, трубка. І він, коли ми йшли з дискотеки, він, типу, набирав отак вже під домом, коли ловило, він брав телефон, такий, алло, мама, я вже бачу дому. Це додає вам жлобство. Так, наступна теза. Носіння маєчки в сіточку. Я знімала сторіс на днях, що я ненавиджу маєчки в сіточку. Мужиків. Для чоловіків. Да, так, коли протирують. Їм можна, а мені не можна. Це.
Отак протонула. Джентльменський ансамбль, туфлі плюс спорт, штани плюс правильна кепка. Ну, я думаю, що це вже якби мода на трошки розширилася, можна і Баленсіага там і носить всякі такі поєднання, як це називається, оксимирон, да? Коли поєднання не поєднано, пойдет. Дзвінок на мобільному, бумер чи бригада. Слава Богу, що ми вже не знаємо цього, і це наша перемога, що це вже пішло і стало на актуальне. Це вважаю навпаки добре. Ну, от, власне, ще багато таких тез, але загалом, хто такий жлоб 2024 для вас? Ну, тільки що ми в гримерці сиділи, і ведуча дивилася відео, де чувак погрожував інспекторці зламати її ніс, бо вона сфотографує його машину, яку він запаркував на пішохідному переході. Ну, це класичний жлоб, такий хазяїн житті, так, який порішає, який вважає, да, що так можна робити. Жлоб, це якийсь там п'яне одоробало, яке там ЗСУшника буде бити, знаєш, типу, от такі, оці люди, які не виросли своїх 90-х, які десь там от позалишалися. Це не про зовнішні атрибути, це швидше якісь повіду ці, знаєш, когнітивно-повідомкові штуки. Mm-hmm. Той, хто краде гуманітарку, той, хто розказує дуже на показ, скільки він доброго всього зробив. Там. Mm-hmm. Ті, хто фоткаються в вишитих сорочках біля церкви, да, а потім там як ці Гринкевичі їх викривають. Ну, це такий жлобізм, ну, доведений до максимальної гидотності просто. Дивилась також інтерв'ю, ви там сказали дуже цікаву фразу, що от ви феміністка, тому що, звісно, ви за рівні права, але вам не подобається показний фемінізм. От мені стало цікаво, що це саме для вас таке? Ну, якесь таке публічне приниження чоловіків. Да? Але це ж не про феміністку, поливання. По факту. Але ж ці люди себе називають радикальними феміністками, так? Тобто, от така, ну, якась невлаштованість, невдоволеність, яка іде... Ну, це таке, до речі, в чоловіків теж є. В іншу сторону. Я якось це чула. Та? Таке, що, типу, ой, оці всі рівні права. Ну, для мене і там для мого чоловіка, для будь-кого, це настільки очевидно, нормальної людини, що права рівні. Ну, ти людина, і ти людина. Да? Ну, може, в тебе не можуть бути права рівні з куркою, хоча вегетаріанці з вами посперечаються. Але тут от якось, ну, це очевидні речі. А тут інколи таке, ну, дуже багато сексизму, звичайно. Я зараз от їхала до тебе на інтерв'ю, вибач, що я таке тобі на ти, ти мені не ви, коротше, так ніби я, і ще сидить тут якась моя еманація з нових і теж такий... Соєло сидить? Та-та, сидить Соєло, Ірина Карпатки, привіт! Коротче, і теж такий чувак, знаєш, деколи я просто закриваю на це очі, бо я виходжу, ну, щось ми там говорили, що в нього вже внуки є, і там про дітей, про внуків, ну, коротше, знаєш, такий смолток. І я виходжу, і я так послизаюся, типу, туфльом, і кажу, так, господи, так, не надо в шпагат поперечний сідати. І він каже, ну, да, бо я ще ж воспользуюсь, знаєш. І це, типу, ну, таке, типу, ти не встигаєш інколи на ходу зреагувати це. Я розумію, що я поспішаю, бо я вже на 6 хвилин запізнилася. І що я буду зараз його виховувати, типу, тут казати, типу, ви офігелі. Максимум, та, я можу поставити погану оцінку, там щось таке написати, та. Але він це, типу, а-ля-ля, знаєш, от на такому цьому вайбі, де щасливо, вам дівушка, на-на-на. Що я така просто пішла, і там, знаєш, от з тебе з ділеєм так доходить, що вообще, типу, цей чел тільки що сказав. І такого дуже багато в побуті, да? Що тобі легше, легше щось поржати, ну, відповідно, я теж можу там по щось таке зморознуть. Умовно, там, я виступала там, в чоловічому клубі, і заходжу, і вони такі всі сполошилися, ну, що жінка до них зайшла, я кажу, я не жінка, я взагалі трансгендер, ну, принаймні, це те, що я кажу, коли хочу в чоловічий туалет, типу, заходити. І вони висадились, вони дуже напряглись взагалі на цей жарт. На цю типу, тему, коротше, і почали реально розказувати, що от, якщо ти родився мужиком, ти маєш бути далі мужиком. Це вони прям так говорили по-серйозному? Ні, ну, вони зрозуміли жарт, але потім така гомофобна тема пішла, і вони сідають, і приходить один чел, який запізнився, і коли вони представлялися, і він каже, я взагалі там щось там роблю то-то-то, зокрема, там займаюся правами там ЛГБТ, типу, меншини, кажу, ви запізнились на початок дуже цікавої дискусії, як жаль, типу, що вас не було. Та, ну, тому, знаєш, я проти перекосів. Ну, я дуже нормально ставлюся як до людей, до всіх, так? Ну, тобто, я проти перекосів, от умовно, теж ми говорили поза ефіром, бачите, скільки цікавого лишилось про це, що є расизм по відношенню до білих людей, так само. Є расизм, ну, тобто, що тебе починають чмурити, бо ти привілейована, так? Це ота історія, якась взагалі мені не зрозуміла з авторкою Гаррі Поттера, так? Коли почали за слово жінка там щось на неї наїжджати. Там... Ну, там ні, там справи клубок, там якщо щось... починати закручувати, там дуже є таке багато підтекстів, і її неперевірно інформацію
публікацію, яку вона публікувала на свою величезну аудиторію. Наприклад, вона почала звинувачувати цю боксерку, яка перемогла на Олімпійських іграх, що вона насправді трансгендерка. Типу, да, і там були якісь і там робили її тести, і все, але вона не перевірила інформацію на свою велику аудиторію. Тобто там більше спершу вже було до того, що вона використала слово ті, хто менструюють, типу якось так було. Ну, власне, там дуже дуже така тема. Добре, не будемо я не розбиратися, тільки сам розбиратися не будемо. Світ зараз дуже складний. Так, от із цією самоідентифікацією. Тобто, люди найпростіше це розслабитися і приймати інших такими, як вони хочуть себе маніфестувати цьому світові. Знаєш, любить людина іншу людину там однієї ж статі, окей, правда, будь здорова. Знаєш, жінка та жінка, комусь підходить чоловік сексист, який каже їй, що твоє діло на кухні, і їй окей, ну що ж, можемо поспівчувати, так, такі жінці, але може їй окей бути там матір'ю, домогосподаркою, вона сидить, чоловік їй приносить гроші. Тобі таке було б не окей, мені таке було б не окей. Ну, але, може, вона про це мріяла, так, ну, тоді добре. Я собі постійно задаю з питанням, а хіба вона знає про якусь іншу альтернативу? Якщо вона... Знає. Це ж від виховання залежить. Інформація доступна. Але виховання закладає нам, да, якісь такі бази, які потім формують. Ну, мене теж виховували би так, щоб я мала зараз працювати у податковій місті Яремчі. Ну, не позорити що батьків. Сталося? От ви з Яремчі, здавалось би, так? З Черкас. З Черкас, потім переїхав два роки, так, типу, до Яремчі. 5 майже, так, 4-5. Власне, типу, як... По-перше, було вирватися, да, от знайти оцей вихід, типу, бути, ну, очікування зрозумілі, які там були, в мене були схожі. Бо так цей вихід знайти, вирватися і от прийняти себе такою, робити те, що ти хочеш, не боячись, що про тебе скажуть потім. Родичі, колеги, не знаю, будь-хто. Бути з собою, це таке якесь, воно дуже абстрактне, тим не менше, все одно ж є якісь такі от, ну, внутрішні стержні, які вам допомагають. Дуже треба розуміти свою мрію, свою якусь цю зірку, свою мету, що ти хочеш робити. Мені, напевно, пощастило. Я з самого маличку знала, що я хочу бути письменницею. Потім бажання займатися музикою прийшло десь років 15, потім десь в 18 я вже там мала стосунок до групи фактично самі. Це така була додаткова мрія, але це все одно. Одна мрія йшла так, інша до неї долучилася. Оце мене вело. Я розуміла, що я хочу робити, що робить мене щасливою, так, без огляду на інших людей. Ми не можемо жити зовсім без огляду на інших людей. Ми все одно будемо озиратися, все одно нам буде боляче, коли мама каже тобі, ти мене розчаровуєш і ще щось. Мені ще пощастило, що мама сама вчилась в Києві і наполягла, бо тато хотів, щоб я лишалась в Франківську, щоб я поїхала в Київ. Тут я вже познайомилась там і з Артимом, там і з тою ж Кашею Сальцовою, і з Артуром Даніляном, тобто з якими ми так раз в групі фактично самі були. І ці якісь такі всі доленосні зустрічі, і потім Генрі той самий з'явився, який там був і в цих і в журналах, і далі в книжках. І це все якось нас формує. Кожна людина, от яку ми зустрічаємо, цей весь досвід, він для чогось треба. Навіть якщо вам здається, що ви з якимось мудаком там втратили 3 роки свого життя, ви стали мудрішою, ви стали там розумнішою, так? А ви, надіюсь, більше не підете на отакі самі оборудки, хоча треба пропрацювати, бо ми схильні повторювати ті самі помилки. І... якось, знаєш, інколи цей дороговказ десь він ховається, губиться, особливо, коли ти старший, в тебе вже є діти, в тебе є там умовно якісь іпотеки, да, там машина, ще якась така вся ця суєта, ну, про яку треба дбати. Але так чи інакше, треба тоді себе згадати. Це якась чиста енергія оця була, вибачте за ці матюки, типу, ну, просто в сенсі чисте бажання, коли тобі 18-20, ти якось от, ти знаєш, куди вона тебе веде, що ти хочеш робити. Я дуже надіюсь, що діти зараз, я називаю їх дітьми 18-20, це все одно діти, що вони відчувають, що це. Зараз дуже багато, зараз важче, ніж нам було тоді, зараз більше всього. Це, як ти кажеш, що це домогосподарка, яка не підозрює, підозрює вона все. Вона ж бачить чудесно якісь історії успіху жінок, там, феміністок, дослідниць, спортсменок, знаєш, якихось бізнесвумен, які там могли гаптувати гачком в декреті і зрозуміти, що їй не підходить жити там на ці 3 копійки і чоловікові подачки. Питання бажання, питання того, щоб іти, навіть не вийти з зону комфорту, а просто почути себе, закрити очі і сказати, і спитати, стоп, а що хочу я? От що в цьому всьому хочу я? Чи як це покращує моє життя? І все, розумієте, мені дуже допомагає думка, що я умру. Знаєш? І пофіг, що я зроблю зараз. Я можу забоятись, я умру, я можу наважитись, я умру. Але якщо я наважусь, в мене буде пригода. Якщо я забоюсь, то нічого не поміняється. От
от і все. А ще якось це допомагає вам ваша самоіронічність? Бо ви дуже самоіронічна така. Ну, це захист, так. Самоіронія, сарказм – це захист, це інша сторона медалі, знаєш, там, що можна себе просто мочити і плакати, а можна себе поржати, то я завжди вибираю поржати. Хоча по-нормальному треба усвідомити і пропрацювати. Тобто самоіронічність – це вигідний інструмент, якщо ти там стендапом займаєшся, чи якісь публічні виступи, тут теж важливо не переборщити. Це боляче дивитися, як людина просто весь час стоїть, там якось себе попускає, ну, себе рже. Серйозність забрати, типу, що можна забрати серйозність від предмету розмови, там, якщо завжди з цього типу насміхатися, ще щось, типу, да, і свої бажань в тому числі. Так, так, тут треба витримувати, як і всьому, має бути баланс. Ну, хороший смак – це завжди про баланс, і хороше відношення до життя – це також про баланс. Бо ми схильні в якісь перекоси йти, як правило, в негативні. Ой, знову мені так погано, знов там ще щось, або там, що все надто легковажно, типу, сприймати. Ну, мабуть, все життя – баланс – це є те, чому ми вчимось на досвіді з психологами чи з власними помилками. Мені так прикро, що в мене ще стільки питань було насправді, ну, але вже якщо останні, то, по-перше, дуже багато людей писали дякую за пісні, за те, що виросли на цих піснях. О, приходьте на концерт, от, я буду така щаслива бачити. Що приходила на концерт 21 грудня, так? Так. Дуже багато питають, чи буде якийсь ремастер попередніх робіт, оце от вийшов на вінілі. Кабек, але так розумію, що будуть ще інші. Так, будуть ще лоу-фай травми, ми готуємо так само. Так, да. І ще, до речі, за таку, можливо, раптом зацікавить, пропонують, а чому би вам не завести канал на Ютубі, який називається «Соя Лось», хто знає. Так, «Соя Лось», типу, 20 років по дому. Я думаю, що якби ви завели канал, де би просто розповідала про якісь такі от штуки, якраз то, як повірити в себе, тому що дуже багато питань було про це. Бо, по-перше, ви одна з небагатьох жінок, яка в медійному полі українському, та от як легкість живе, і що також, що є за 40, тому що у нас був випуск про ейджизм, і нам було так важко знайти жінку, яка була би затребувана в медійному просторі, да, який би за 40, і яка би вільно про це говорила, і там умовно не молодилася, чи ще щось, і не боялася віку. 43, скоро 44. І дуже, типу, мені прикро. Все, мені прикро, у нас дуже мало таких, ну, нема моделей таких рольових, от я от, наприклад, там 43, хочу себе вести, там, це не про красу якусь, це про енергію. Так, це про енергію. Через це, от якраз на кожен свій день народження, там фоткаю своє пузо, типу, дівки, дивіться, от все нормально. Я теж, якщо хтось там розповідає про груди великі, там, да, що я там, не знаю, лівчика наношу, все такі, боже, дякую тобі, що все сказала. Дуже важливо нам говорити. Я просто завжди, насправді, кожен мій пост на день народження, це послання дівчатам, і кажу, ей, ви, ті, що ззаду, дивіться, життя все ще є, все ще добре. Я думаю, я в 70 буду так робити. У мене є класний приклад, там, жінок, якихось там, як тітки мого чоловіка, яка в 69 тільки сказала, я зрозуміла, що таке хороший секс. Але їй каже, ну, це тому, що це таке число у вас. Хороше. Тому, знаєш, тут багато що можна побачити. Вони називають бойфренд, герлфренд. Немає оцьої такої, ну, рамки чи якогось шлагбаума, що все. Оце, знаєш, це теж з кацапізмів прийшло. Бабі і лєт, 40 лєт. Це радянські, оця штука. Це ні, це не наше. Наше покоління, це реально те покоління, яке постаріє красиво, яке розуміє, що воно хоче, яке розуміє, що там секс може бути, мрії можуть бути, подорожі можуть бути, так те, що ти життя хочеш. Може бути життя загалом. Триває, господи, та взагалі, поки ми живі, життя триває. Тому повірити в себе, блін, знову ж таки, думайте, я все одно умру. І що прикол, що ти ж не знаєш, коли ти умреш. Так. Тому, ну, що повіриш ти в себе, ти умреш, що не повіриш. Та вір в себе, послухай просто, що ти хочеш, роби. Знаєте, ми так часто робимо багато того, що треба, і дуже мало того, що я хочу. Так, відштовхуєтесь від когось свого хочу, а вас стільки всіх є треба, що швидше за все ви ваше хочу все одно себе буде дуже пристойно поводити. Я дуже дякую, да, що прийшла наш. Я би ще більше поговорила, але, на жаль, да, час піджимає. Ви робіть, що хочете, але в першу чергу треба донатити, це не забуваємо. Бо зараз наше треба і хочу має бути отак от рука. Скажіть, ви, як я хочу задонатити? Як же мені класно буде? Якою я нормальною крутою людиною себе відчую? Не просрав день. Збір триває. Суспільне разом з фондом «Повернись живим» оголошують збір на забезпечення підрозділу безпілотників 14-ї окремої механізованої бригади на Куп'янський напрямок. 3 мільйони. Долучайтесь. Кожен внесок важливий. Ми лінк додамо в описі. І вас стане зразу в 10 разів більше грошей, ніж ви задонатите після цієї програми. Це енергія зараз направляє. Так, дуже дякую, що нас прислали. Дякую, було класно. Ставимо лайк, коментуємо, підтримуємо український контент. І я думаю, нам треба якусь другу частину було б зняти. Зробимо. Більш тематично. Якщо повернути знову, я думаю, що, ну, я ж кажу, тут стільки питань, 19-й раз. 19-й раз буде другий випуск лишона. Тому, якщо у вас якісь питання більше, наприклад, я би ще про ICTV, про Взорі, про цю еру, ми можемо другу частину зняти, отак от на ізі. Це все залежить від вас, пишіть в коментарях, і ми це робимо все. Муа.